Написання музики – справа непроста, вона вимагає зосередженості, вдумливості і уважного ставлення до усього процесу. Сьогодні ми розкажемо вам, як створюється музика. У нашій студії Євген Кондратьєв, композитор, засновник гурту. Пане Євгене, добрий день, ми раді вас бачити. Тож, музика і музичний інструмент, у вас є гітара з собою. І буде іще щось звучати сьогодні, так? Да, ви розкажете трошки про той стиль, в якому ви працюєте. Чому саме його ви обрали для своєї творчості? І як же створюються музичні треки та композиції? Хорошо. Ну, давайте почнемо з чогось. Можливо, про створення треків. Так? Может быть, про стиль немножечко сначала. Добре, почему вы говорите, почему выбрал такой стиль? Ну, я должен сказать, что, наверное, я не могу сказать, что я выбрал один только стиль, потому что я работаю в нескольких стилях. Вот. Однако сейчас, поскольку у нас разговор о эмбиенте конкретно, то я скажу, да, вот я занимаюсь достаточно плотно и много лет уже музыкой в стиле эмбиент. Это, что это за музыка такая? Это известное на сегодняшний день направление, которое возникло, условно говоря, в начале 80-х годов. Музыка для, скажем так, медитации, для сосредоточения, для вдумчивого слушания, для, может быть, каких-то философских размышлений. То есть музыка, которая может привлекать внимание, но при этом она не навязывает себя, поэтому человек всегда свободен от нее. То есть он может ее слушать, может ее не слушать. Цікаво. Вот. Ну, це такі, знаєте, як для людей творчих, можливо, які хочуть щось робити, і їм потрібен фон, можливо, для автомобілістів, які далеко подорожують, вони собі ввімкнули, і їх нічого не збиває. Вони можуть нормально їхати. Ну, не лише, так? Це для багатьох людей підходить. Более того, сейчас для творчих людей, як ні странно, цей стиль приобрел популярність. Тобто люди, які, ну, наприклад, художники, дизайнери, там, фрілансери всіх видів. Вот. Люди, яким потрібно сосредоточене творчество, при этом у них слух не занят. Они находят творческое вдохновение при включении на фоне треков именно в стиле ambient. А написание музыки – это взагалі дуже складний процес, и треба мати, ну, як мінімум, музичну освіту і розбиратися, знати, либо образование, що там. Либо самообразование. Не хотел бы перебивать, но это принципиальный вопрос. То есть вопрос принципиальный – это многолетняя практика. После чего человек, в принципе, получает понимание музыки и начинает владеть одним или несколькими инструментами и быть способен сформировать свои чувства и свои мысли в виде музыкальных звуков. А ви вже багато років цим займаєтесь? Ну, якщо так, условно говоря, перші попытки щось писати були в 96-му году. Ну, так, досить давно. Достаточно вже, так? Давно у вас вже є досвід у цьому напрямку. Ну, некоторі, так. Да. Музику ви почали писати з якихось класичних треків. Ну, з чого ви почали сам процес написання? Ох, это, наверное, очень далеко в прошлое нужно пойти. Ну, началось, может быть, с какого-то детства, когда меня там мама в свое время приучала к рок-музыке. Вот. Но, честно говоря, фанатом... Мама да. до рок-музыки приучала? Да, да, да. Но фанатом рок-музыки я не стал при этом, как ни странно. То есть я сразу понял, что, ну, не хватает мне этого, вот, с точки зрения такого драйва, вот, не прет. И поэтому я потяжелел. Я начал слушать тяжелый металл. Ага. А в тяжелом металле есть такой момент, что у них, как ни странно, вот есть две стороны. Первая сторона – это тяжелая музыка, жесткая, с ритмом, с темпом, вот рубилово. Но она перемежается маленькими оркестровыми или такими, ну, мягкими такие вставочками, так. без каких-либо там дополнительных ударных или чего-то. Вот эти вставочки подумались. И эти фрагменты мне нравились не меньше, чем тяжелая музыка. Поэтому, когда первые пошли эксперименты по написанию собственных произведений, то это я на компьютере делал в то время. Вот, то, соответственно, я пробовал и тяжелый металл, и с тех пор, кстати, остались некоторые работы, вот, и, соответственно, вот эти вот мягкие вещи, вот, и, кроме того, потом, в это же время меня мой друг, скажем так, приобщил к эмбиенту. Он был любитель танцевальной музыки, а танцевальная, вот эмбиент, даб и техно в то время были достаточно сильно перемешаны. Это было очень, только начинался этот стиль, по сути дела. Так, що треба для того, щоб музика вже звучала? Що вам потрібно, які інструменти? От, окрім гітари, вам ще потрібен... Ну, чтобы здесь в данный момент музыка прозвучала, вот, в принципе, подключено все. То есть вот компьютер, который делает некий сэмпл подстилающий, который создает фон. Вот, вот гитара, которая издает первичный звук, и процессор, который его обрабатывает. То есть, ну, в результате данной демонстрации, да, мы можем посмотреть какую-то иллюстрацию ambient композиции. Да, да, да. Единственное, нужно коротко оговориться, что ambient композиция, как правило, достаточно длинная, 8 минут, 10, 15, 20, 30 и так далее. Поэтому это просто иллюстрация, зарисовка. Кусочек, да. Буде тільки трошки, але ми зможемо познайомитись. Да, да, совершенно верно.
Будь ласка. А це і у вас є ще, окрім гітари, ще щось? Так, є медіатор? Є ще медіатори, устройства, з помощью которых извлекается звук. Но поскольку у нас сьогодні буде несколько кусочков играться, вот я їх во второй, третій раз буду применять. Так, а зараз я просто пальцем. Слухаємо. Это был первый фрагмент. Это был первый фрагмент. Да, это часть 8-минутной композиции вступительная. Ага, такий, ну, я думаю, она будет раскрываться, потому что у меня таке было враження, что она должна раскрываться, но все это представление заняло бы 8 минут, даже 9, наверное, где-то. А серединки можем, мы хотя бы серединку, чи щось таке послухаємо. О, это мы можем далеко с вами уйти, поэтому... Ну, щоб просто вона хоча б раскрылась, щоб це було цікаво. Вот так вот завлечь немножечко, а потом все-таки следующую показать вещь, потому что она покажет другую сторону звука. В эмбиенте очень разный звук. Вот сейчас мы слушали самое благое, самое нежное, это звуки моря, это звуки природы, то, в общем-то, что очень уважают в этом стиле. Ну, просто не встигли мы навіть почути, понимаю. Насправді. Ну, мені здалося, що це так, знаєте, як ви перевіряли лише. Я мог би її сыграть повністю, але у нас би тоді, наверное, к концу інтерв'ю я би закінчив. Ні, частинку, але такої вже, коли вона розвивається. Ну, давайте другу, може, друга буде більш насиченою. Так? А і ту частинку, яка вже починає розвиватися. А, то все-таки хотілося б ще якусь. Ну, нехай так, щоб вона вже була якась більш інтенсивна, щоб можна було побачити. Ми ризикуємо, звісно, в такий концерт провалитися, але можна спробувати. Нехай буде концерт, нічого страшного. Чому б і ні? Знаєте, коли шум моря і коли така легка композиція, і тут треба справді більше часу. Да, вона тут, по структурі класична. Просто їм класичська... просто мало того часу. Ми лише почули початок, лише, як, коли, знаєте, коли розвивається музика, і хочеться почути, що ж там далі з нею відбувається. Да, да. Ти вже знаходишся там, на цьому березі моря, вже починаєш перебирати камінчики, вже дивишся, як водичка тече. І вже ось це все, так, воно починає лише. Тобто треба більше часу. Звісно, 20 хвилин, я думаю, 10 і буде достатньо, ну, може, 30 навіть, так, для того, щоб ця музика вже вас заводила от в той час, де ви знаходитесь, в те місце. Да. І тоді ви будете себе почувати вже інакше. Ну, така вона справді для релаксу, для відпочинку. Можна віддихати, але під нею можна і зосередотачуватися. Якщо ви думаєте над якоюсь складною проблемою, наприклад, рішаєте технічну задачу, або ви задумали картину написати, і ви обдумуєте саму ідею.
Угу. Понимаете, да? Ну так, щоб щось створювати, так? Вона теж підійде. Для творчества эта музыка совершенно подходит, хотя надо оговориться, и вот, наверное, второй фрагмент, который я буду играть, он покажет это дело, что есть очень разный характер звука, то есть любые звуковые текстуры, какие только можно придумать, и средства технические, с помощью которых можно их извлекать, опробованы, ну, на сегодняшний день, наверное, не все еще перебрано, конечно, но все, что могут компьютеры, все, что могут электронные устройства, которые не компьютеры, все, что могут инструменты, вот вроде гитары с различными там подготовительными какими-то предметами и так далее, это уже перебрано, и музыка бывает совершенно разная. То есть ambient бывает и, скажем так, и злой, и нехороший тоже. Так? Оце зараз він такий буде? Ну, скажем так, по духу наше творчество, ну, надо оговориться, наверное, все-таки, что я не в одиночку этим занимаюсь. То есть у нас группа с Юрием Бобро. Он так, сейчас живет, звичайно, и работает в Петербурге. Угу. Вот, мы занимаемся вдвоем этим, вот, пишем коллективно композиции и, соответственно, и записываем их и играем. Да, гитары используем, ну и некоторые другие инструменты, там, вроде бы флейта. І флейта навіть є. Він грає на флейті. Я граю на флейті. Ви граєте на флейті. Ну, можливо, наступного разу прийдете з флейтою і послухаємо. Возможно, возможно. Ну що, тепер інший варіант цієї музики, так? Звичайно. Да, другой вариант, вот здесь, наверное, стоит оговориться сначала, что вот как море было в данном случае фоном для мелодии, которая в классическом стиле, она такая ненавязчивая, то здесь, получается, классическое арпеджио гитарное является фоном для мелодии, которая играется шумом. Цікаво. Да, угу. Это относится к подстилю, называется noise ambient. Угу. Дословно, шум окружающий. Так. Если дословно перевести с английского. Тоді будемо слухати. Композиція. Так, ну ми вже послухали, почули. Дуже цікаво, Євгене. Просто інший зовсім варіант. Другой угол зрения на то же самое. Чуємо зовсім іншу композицію. Он совершенно не похож на первый, хотя они в одном контексте, если подряд их слушать, в принципе, вполне нормально воспринимаются. Угу. В частности, эти две композиции присутствуют в нашем с Юрием альбоме. Ага, альбом, они, правда, не рядом находятся. А сколько в альбоме композиций? В альбоме 7 композиций, общая длительность где-то 60 минут. Там есть разноплановая с разными звуками. Вот я, наверное, сегодня, если у нас останется время, еще третий фрагмент сыграю, который относится к композиции, посвященной космосу. Так, космічна композиція. А именно космическим исследованиям, это тем успехом, который человечество сделало за 20-21 век в освоении космоса. Так, хвилинку можемо послухати. Так. Thank you.
справді, знаєте, вже аж відчувається, що десь інопланетяни побігли. Незвична, незвична музика, особливо дві останні композиції, то треба, мабуть, бути готовим до такого сприйняття, тому що ми звикли до більш такої ненав'язливої музики. Ну, друга композиція, мені здається, от особисто для мене, вона була би, мабуть, найкращою, тому що це приємні якісь почуття, це ваші якісь спогади, можливо, так, якісь бажання, які ви хочете втілити у своє життя. Ну, тобто, трошки вона на позитив розрахована. А дві останні, вони такі трошки, навіть сказала би, агресивні. Непрості такі. Щось там є. Понимаю, понимаю. Ну, надо оговориться, що в альбомі зроблено все максимально м'яко, для того, щоб возникало цільне відчуття, і чоловік мог дійсно медитувати під музику. Тобто, можливо, якщо я грав сьогодні, я грав чуть більш агресивно, наверное, в связи з тим, що я зараз більше займаюсь в даний конкретний період весною, от не ембієнтом, а у мене є вторая інтересна тема, це попытка грати індійську класичну музику на нашому інструменті, акустичній гітарі з металічними інструментами. Ну, дуже багато різновидів. Музика дуже мирна, але вона дуже швидка, дуже різка в тому плані, що ну, динаміка музики, вона така ж, як в тяжелому металі, хоча це класика. Ну, бачите, а такий різноплановий. Возможно, таке настроєння, воно передалося, навіть в ембієнт воно проникло. Композитор, який створює багато різних звукових композицій, я би так сказала, тому що це от саме робота зі звуком, Именно звучанням. Суть от самого цього стилю. Євгене, дуже дякуємо вам, що дали нам можливість таку послухати і розібратися в цій темі, як створюється такий музичний супровід, і як це все працює, як одна музика накладається на іншу. Насправді було дуже цікаво і для нас, для всіх, мабуть, корисно дізнатися, що ще є таке от в світі. Тому з радістю будемо чекати ще ваших нових робіт і, можливо, вдасться послухати ще їх якимось чином. Спасибо, спасибо вам. Ми вже працюємо над вторим альбомом. Так, бажаємо вам успіху. Буде скоро. Так, звичайно. Результат. Ми зустрінемось за декілька хвилин.